Всім доброго ранку вдома. Третій рік в країні триває війна. Наше життя змінюється, і ми теж змінюємося разом з обставинами. Наше спілкування теж має змінюватися відповідно до контексту. Йдеться про те, як ми комунікуємо з військовими, ветеранами, людьми з пораненнями, інвалідністю або ампутаціями. Як спілкуватися з тими, хто має інший досвід, так, аби нікому не було боляче та дискомфортно. Дізнаємося від старшої фахівчині з психічного здоров'я ветеран хабу Катерини Тімакіної. Я зустріну. Катерина, вітаємо вас. Заходьте, будь ласка, до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Прошу, будь ласка. Доброго ранку. Добрий ранок, дякую. Катю, дякуємо, що завітали до нас. І перше питання, таке воно досить цікаве. Чому постійно змінюються правила етичного спілкування з, ну, з військовими, з людьми? Чому взагалі відбувається? З військовими, з людьми, з цивільними, я мала на увазі. Цивільними, так, чому? Ми весь час змінюємо той контекст, в якому ми є, тому що суспільство гуманізується і рамка норми розширюється. Ми більше не відкидаємо як чужих людей, які від нас хоч чимось відрізняються або мають інший досвід. Угу. Якщо 100 років назад люди з психічними розладами називались хворими і їх тримали закритими, то зараз ми розуміємо, що психічна норма різна. Наше психічне здоров'я – це континуум, воно може покращуватися, погіршуватись, проте це не вирок і не термінальна стадія, та, де нічого іншого не буде. Ми змінюємося, ми стаємо більш гуманними одне до одного, і тому маємо знаходити нові межі етики, нові межі норми. Скажіть, у воєнний час з якими групами людей найбільше може виникати конфліктів? І, можливо, дайте якісь, ну, є якась універсальна порада, як цього уникати? Угу. От з ким, да, найскладніше спілкуватися, найгостріше таке можуть бути розмови? Ми зараз добуваємо дуже різний досвід. І так, цей досвід, він на нас впливає, незалежно від того, чи це людина з бойовим досвідом, чи це людина з окупованої території, чи це людина, яка живе, хай в умовному, та цивільному тиловому місці. Так, так. І універсальна порада – це мати повагу і ставитись до одне одного з такою з емпатією, з відкритістю і при цьому не намагатися навішати на людину якийсь ярлик через цей не досвід. Не виокремити людину. Так, не, бо не треба виокремлювати? Ні, не треба виокремлювати, треба впроваджувати такі практики, ну, поваги, емпатії, чесності і відчувати кордони свої, кордони іншої людини. І, бо якщо ми будемо виокремлювати всіх за якимось таким, знаєте, різним досвідом, по суті, маркувати і впроваджувати якісь певні правила, бо, ну, ми ніколи не знаємо, який досвід у людини, який був перед нами. А не образиться військового, що ми навпаки до нього ставимося так, як до звичайної людини, а не, я не знаю, якось виокремлювати його? Якщо є повага. Добре, тоді таке питання. Які питання не варто ставити військовим? Ті самі, які не варто ставити людині, яку ви ледь знаєте. Точно не варто. Якщо я знаю цього військового, мені все одно не варто його багато про що питати, чи як? Ні, навпаки. Якщо ви знаєте цю людину, ви можете в неї спитати, чи хочеш ти мені про щось розповісти. Ага. Але якщо це незнайома людина, то не варто грати в психолога, просити розповісти про якийсь свій досвід, лізти руками туди, куди людина умовно не готова, і ви не готові отримати цю інформацію, неправду. Питати, задавати питання, чи можна про це спитати, чи комфортно тобі про це говорити. І так, відчувати ось ці межі кордони. І спостерігати таке головне, що з вами відбувається, коли ви спілкуєтесь з військовим. Добре. Які фрази недоречні? Які фрази недоречні у спілкуванні з людиною, яка має бойовий досвід? Точно не треба, знаєте, так, бути мисливцем за гострими враженнями. Точно не треба питати про особливості служби, якщо людина не готова з вами про це говорити, або ви не знайомі достатньо для того, щоб вона з вами прямо про це ділилась. Не варто питати про, чи вбивав ти, не варто питати про те, як виглядає смерть, не варто
знаєте, питати про ось ці такі... Тобто уникати всіх гострих тем, я так розумію. Якщо ви бачите, що людина не готова з вами про це говорити. Ну і треба називати, знаєте, речі своїми іменами точно. Це називати війну війною, називати окупацію окупацією. Та, і так, уникати ефемізмів ось таких. А на що треба звертати увагу, коли ми спілкуємося з людьми з ампутацією? На те, що відбувається з вами. Тобто все через себе, через призму себе. Абсолютно так, все ми маємо як до військових, так з людей з ампутацією, так до ветеранів, тих, у кого є учасники бойових дій. Дивіться, всі конфлікти виникають в момент, коли ми переживаємо стресову реакцію в контакті з людиною. Коли ми відчуваємо сором і провину, ми починаємо щось робити таке екстра, що зазвичай є абсолютно недоречним. Ми починаємо порушувати кордони людини, тому що нам якось некомфортно з самими собою. Ми почуваємо провину, починаємо якось, знаєте, намагатися скомпенсувати цю різницю. І в цей момент це, по суті, порушення кордонів людини, це, по суті, історія про те, що ми не бачимо потребу людини, ми починаємо задовольняти свою потребу. Там часто, як дякувати військовим? Чи можна обіймати військових? Можна, якщо людина до цього відкрита. Як поводитись з людиною з втраченою кінцівкою, так само, як зі звичайною, прислухаючись до її потреби про допомогу, про якусь підтримку. Так, а де можна, порадьте нам, де можна більше дізнатися про етапи, правила комунікації у воєнний час? Так, Дранхаб розробив чудовий, власне, слівник, глосарій, про те, як говорити. І, власне, ветеранські організації, які займаються підтримкою і супровідом наших воїнів, їх коханих, так активно в цьому працюють. Розкажіть про цей словник, який ви створили, більш детальніше. Де його можна придбати? Про що там говориться? На чому акцентується увага? Його можна знайти у нас на сайті Ветеранхабу. І, направду, він такий досить простий, чіткий, і це, знаєте, не такий не фоліант. Основна ідея в тому, щоб дати нейтральні, коректні вирази, які ми можемо вживати в комунікації з ветеранами і з воїнами. І знову ж таки, в першу чергу це є людина, потім її досвід. І, власне, бойовий досвід – це така лише частина ідентичності кожного з ветеранів. І ця ідентичність не є визначальною. Ми в першу чергу бачимо людину, а потім вже особливості її стану і досвіду. І це така ключова штука про те, що людина з бойовим досвідом – не атовець, не атошнік, ми кажемо ветеран, і неважливо ця людина який досвід вона мала, чи вона доброволець, чи вона працювала, несла службу в штабі. Ми говоримо певними термінами, категоріями, які не несуть в собі негативне або героїзуюче забарвлення. Не воїни, наші сонечки, герої, а ми кажемо ветерани. Таким чином ми знімаємо з людини той цигар, ось цієї емоційного забарвлення, яке ми вкладаємо. Бо людина може бути в різному стані, вона може відчувати себе героєм, може не відчувати, і це не нам вирішувати, як вона має себе відчувати. А хто працював над ним, над цим словником? Наш комунікаційний відділ, наші психологи і, власне, команда Ветеранхабу, яка з 2018 року здійснює таку тривалу підтримку і супровід наших воїнів. Це, так би мовити, ваш досвід у спілкуванні з ветеранами і військовими? Так. А чи змінився він у вас? Ви ж, я так розумію, ще з 2014-го надаєте психологічну підтримку? З 2018 року ми працюємо. Чи змінився досвід комунікації? Чи змінилися настрої людей, яким ви надаєте допомогу? З цією фазою війни значно більше запиту від родин, від коханих. І, власне, основна робота зараз в часі повномасштабного вторгнення здійснюється не з ветеранами, це великий кусок роботи, але ще також додали сім'ї, тому що сім'ї хочуть, мабуть, оберегти, забезпечити, якось обійняти ось цю людину, але правильно, щоб їй було комфортно повернутися до нормального стану і до нормальної сім'ї, так? Так, через це? І ось це, до нормального стану, до нормальної сім'ї, до цивільного життя. І це теж так, до нашого глосарію, тому що стан війни і стан нормального життя – це
ну, власне, це така плинність. Воїни були завжди, і ось цей спосіб, да, адаптуватися, він різниця. Щодо сімей, та, то, ну, зараз значно більше задіяних людей є, да, у війську, і відповідно їм потрібна підтримка. Та, ветеранів зараз не так є багато, здебільшого це все воїни знову. Добре, дякуємо. Дякуємо за пояснення. Сподіваємося, розуміння і прийняття різних досвідів і особливостей буде ставати в нашому суспільстві більше, а бар'єрів у нашій свідомості менше.